Корупція, за яку не соромно. Засновник нового стилю у музиці – нео-шансону Михайло Крупін з гуртом «Корупція» дав у Києві одразу 5 концертів за 3 дні. Це рекордна кількість виступів серед українських зірок з часів пандемії. Тож, як проходив захід та у чому особливість цього гурту, дізнаєтеся у сюжеті Наталії Ткачук. Я в красном бархате, ты вся шикарная. У дитинстві співав пісні в магазині «За солодощі», а сьогодні збирає аншлаги на концертах. Соліст гурту «Корупція» Михайло Крупін, відомий раніше як репер «Туман», після 20 років музичної кар'єри знову увірвався в український шоу-бізнес. Цього разу як виконавець нео-шансону. Міша пише глибокі душевні пісні. Іменно те, чого недавно в шоу-бізнесі немає, це якби... Это вот попкорн, это вот попса, которая как бы чуть-чуть приелась. Уже пора возвращать традиционную культуру, где люди приходят душевно, присаживаются компании, все красивые, слушают песни, чувствуют себя... Шикарно. Нещодавно артист повернувся зі всеукраїнського турне, в рамках якого за місяць об'їздив 25 міст України. А вже цими вихідними у Києві співак дав одразу 5 концертів за 3 дні. Сам Михайло на запитання про успіх віджартовується. Каже, вся справа у зовнішній привабливості. Мабуть, просто тому, що я красивий дуже і харизматичний, ну так говорять. За словами артиста, його нео-шансон – це поєднання джазу, свингу та цікавих текстів. Співак вміє грати на багатьох музичних інструментах, тому під час концерту поєднує скрипку та вокал. Червоний оксамит, музичний оркестр та повна зала шанувальників. Ми запитали у відвідувачів, за що їм так подобаються пісні гурту «Корупція». «Корупція, вона зв'язує, можна сказати, наше знайомство і майбутнє одруження. Ця музика грала в будь-якому місці, в автомобілях, вдома, під час наших романтичних вечорів. Тобто це було дуже... Хочеться знову пережити ті моменти ейфорії, які ми тоді переживали, і, можливо, ця музика нас пов'яже знову. Да, Мішу Крупіна дуже давно знаємо, ще з времен, коли він був «Туманом». Це ще, мабуть, 2002-2003 рік, тому фанати цього серця дуже люблять Мішу Крупіна. На концерт гурту «Корупція» завітали й зіркові гості. Серед них – акторки гумористичної програми «Дизель-шоу» Яна Глущенко та Вікторія Булітко. Сыграли. После гастроли мы были в Николаеве и пошли в караоке. И Егор Крутголов пел «Я в красном бархате», я засняла видео и подписала «Миша, только попробуй это не перепостнуть». И он не знал, кто я. Он такой запостил, говорит, не знаю, кто это, но, по-моему, это все серьезно. Колега Яни Глущенко Вікторія Булітко каже, прийшла на концерт заради улюбленої пісні «Червоний оксамит». Саме цей хіт вважається візитівкою гурту «Корупція». Кліп до цієї пісні на YouTube зібрав більше 15 мільйонів переглядів. Знаєте, коли ти працюєш, ти хочеш прийти і розслабитися. І от, наконец-то, насладитися роботою партнерів, і посмотреть їх на сцені, потанцювати. Я хочу сьогодні потанцювати. Хоч все українське турне артиста добігає кінця, та зупинятися на цьому співак не планує. За словами продюсера, піку популярності група ще не досягла. Їхня мета – зібрати Олімпійський. Наталія Ткачук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».